Турнір «Кришталевий променад» у Тернополі проводять вдруге. Це відкриті міжнародні змагання, в яких мають право брати участь усі охочі. Цьогоріч він став набагато масштабнішим. Танцюючих більше, судді з усього світу. Цього року наш турнір вже став набагато більшим, і суддів більше, запрошених суддів, суддів з інших країн світу, представлені з Росії, з Італії, з Англії, з Молдови, а також з різних куточків України. Їздимо на різні змагання і турніри, і відповідно, чим більше ми їздили, тим більше була така цікавість і ідея організувати щось такого вищого рівня у нас в Тернополі. Ну і своїми силами, за рахунок наших дітей, тому що вони в нас танцюють вже так само професійно і дорослі, ми вирішили організувати такий турнір для них. Два дні змагань розділили на відділення за віковими категоріями. Танцюють і ті, хто лише взув танцювальні черевички, і ті, хто в танцях вже професіонал. Головне, кажуть організатори, показати себе і те, що Тернопіль – місто танцювальне. Ми стараємося, щоб наше місто знали як хороше танцювальне місто, щоб воно розвивалося поряд з такими містами в Україні, як Харків, Київ. Ми хочемо досягнути такого рівня танцюристів хочемо виховати. Головними гостями турніру «Кришталевий променад» стали багаторазові чемпіони Англії, чемпіони світу у дорослій віковій категорії Катя і Ніл Джонс. Ця пара дуже титулована у себе на батьківщині. Вони чемпіони блекбола в категорії Rising Star Latina. Об'єднав танцювальний турнір і танцюристів Тернополя. Тут танцювали представники майже всіх танцювальних клубів міста.